Що 12 із 15 членів ЦВК фактично вже завершили термін своїх повноважень. І тут, так само, як і у випадку з генпрокурором, ми чекаємо від президента подання на членів ЦВК. Більше того, наша фракція ще в листопаді 2015 року подала свої пропозиції до складу ЦВК. Згідно чинного законодавства, ми пропонуємо досвідчених фахівців. По-перше, це ветеран цієї центральної виборчої системи Андрій Магера, відомий юрист, правозахисник. І Леонтій Шепілов – це науковий співробітник Києво-Могилянської академії. Це наші пропозиції. Тому ми неодноразово зверталися до президента України і на цьому тижні, можливо, завтра очікуємо все-таки, що президент внесе наступний склад ЦВК до Верховної Ради. Верховна Рада його вже затвердить і оновить. Більше того, у нас зараз оголошені, ми знаємо, перевибори до вибори Верховної Ради на 6 округах. І дуже важливо, щоб вже нова Центральна виборча комісія працювала на цих виборах і ухвалювала, вже затверджувала остаточні результати. Ми бачили, які були проблеми по виборам в Кривому Розі, і все це сталося через сумнівні дії якраз діючого складу Центральної виборчої комісії.